випускникам. Поріг так легко вам переступити. Ви виросли, йдете в майбуття, але ніхто не знає долі, як прожити. Не куштували самостійного життя. Воно не мед і легко не дається. Та й доленька мінлива всякий раз. То злива враз, то сонечко сміється, але залежить в більшості від вас. Не жди даремно манної із неба. Її не буде, але не біда. Самому у житті усе робити треба, бо під лежачий камінь не тече вода. Щоб мати щось, то треба заробити. Трудитися щоденно і повсякчас. З веселкою в душі учися жити, і буде щастя, буде все гаразд.